пляшка негазованої води, сонцезахисні окуляри та головний убір. Основні речі для того, щоб пережити спеку. Але пам'ятайте, краще взагалі уникати прямих сонячних променів. Вдень сонце найбільш небезпечне, тому лікарі радять шукати тінь та планувати свій маршрут містом, враховуючи громадські місця, де є кондиціонер. Оксана Геращенко працює продавчиною. Каже, сховатися від спеки майже неможливо, рятується чаєм. Я п'ю холодний чай. Роблю звичайний чай, такий, як вдома п'єте. Холодний, так, п'єте? Так. Все, що залишилося. Інші ж говорять, рятуються від спеки купанням у річці. Але й тут є нюанси. Тривалий відпочинок на пляжі може викликати підвищення артеріального тиску або сонячний удар. Також не слід вживати алкоголь або палити на сонці. В даний момент йдемо на річку. Ми там зробили там такий ремонтик красивий, блін, просто умереть не встать. І ліжачки там планируються, там все є. За словами лікарів, особливо обережними слід бути людям, які мають патологію серцево-судинної системи. Перше, в сонячні дні постаратися зменшити нахождення на сонці, знаходитися в тіні, носити якусь захищаючу голову, шапку или шляпу какую-то, употреблять не менее 1,5 литра жидкости, просто воды, не соленой, не сладкой, не газированной, а вот именно не менее 1,5 литра жидкости воды. Ну, постараться меньше вийти на солнце. Комфортна температура для людини – 22-24 градуси за Цельсієм. Тож цієї позначки слід дотримуватись і при користуванні кондиціонерами. Якщо ж його немає, можна повернутися до старого методу – повісити на вікно або двері вологе простирадло та увімкнути вентилятор. Юлія Хаврель, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний».